Як буде проходити перевірка контролюючих органів під час карантину? Які можна отримати штрафи? Хто може ці штрафи накладати? А також як ці штрафи оскаржити? Розказую в цьому відео. Рекомендую переглянути до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо ти хочеш отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підписуйся на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Законом номер 530 від 17 березня 2020 року встановлено мораторій на перевірки бізнесу, в тому числі ФОПів і юридичних осіб, з 18 березня по 31 травня. Дозволено перевіряти лише підприємства з високим ступенем ризику, наприклад, заводи та великі підприємства. А щодо мікро, малого та середнього бізнесу, дозволено лише перевіряти санітарний та епідеміологічний стан підприємств. Тобто це означає, що якщо ви, починаючи з 18 березня по 31 травня 2020 року, будь-яким чином будете порушувати податкове, трудове чи будь-яке інше законодавство, на вас не зможуть накласти штраф. Але треба розуміти деякі важливі нюанси. Зокрема, якщо під час мораторію ви допустили помилки, то ці помилки потрібно виправити до 31 травня. Тому що якщо ви не виправите до 31 травня, то вже з 1 червня вас можуть перевірити і оштрафувати за конкретні помилки. По-друге, якщо ваше підприємство платник ПДВ, то штрафи за порушення законодавства про ПДВ все одно будуть накладати навіть під час мораторію. Тобто мораторій на законодавство щодо ПДВ не діє. Якщо підрезюмувати, то ми маємо мораторій з 18 березня по 31 травня. Маленький, середній та мікробізнес перевіряти не зможуть. Зможуть лише перевіряти санітарний стан та штрафувати за порушення карантину. Якщо ви платник ПДВ, то вас можуть перевіряти лише в частині сплати ПДВ. А якщо ви велике підприємство з високим ступенем ризику, то для вас мораторій не поширюється. Все буде як зазвичай. До речі, зовсім недавно я завів свій телеграм-канал і публікую в ньому багато актуальної та цікавої інформації, а також проводжу опитування своїх глядачів. Обов'язково на нього підпишіться. Що ж таке перевірка малих підприємств на санітарний та епідеміологічний стан? Це означає те, що вас можуть перевірити, чи дотримуєтесь ви умов карантину. Зокрема, Верховною Радою від 17 березня також було і внесено зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення, і, зокрема, додано статтю 44.3. Згідно статті 44.3, за порушення умов карантину ваше підприємство можуть оштрафувати від 17 тисяч гривень. Це означає, якщо згідно переліку Кабінету міністрів ви працювати не можете, але по факту працюєте і це помітять, відповідно буде штраф. В загальному порядок притягнення до відповідальності за порушення умов карантину згідно статті 44.3 виглядає наступним чином. Уповноважений орган зобов'язаний скласти протокол та зафіксувати порушення. На підставі статті 221 Кодексу України про адміністративні правопорушення цей протокол зі всіма матеріалами передати до суду, і вже суд своєю постановою вирішить, чи притягувати вас до відповідальності, чи не притягувати. Уповноважені особи, які мають право складати протокол, передбачені статтею 255 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, там йдеться про поліцейських, санітарно-епідеміологічну службу, а також уповноважених осіб органами виконавчої влади, зокрема, санітарні лікарі. На практиці санітарно-епідеміологічна служба не має сформованих підрозділів для проведення перевірки, санітарні лікарі зайняті лікуванням людей, і по факту протоколи складає лише поліція. Тут дуже важливо зрозуміти, що поліція не накладає штраф, поліція складає лише протокол і передає відповідні матеріали до суду. І вже суд буде вирішувати, чи накласти штраф, чи не накласти. Станом на зараз судова практика по статті 44.3 досить динамічно розвивається і вже є багато судових рішень по цій статті. Аналізуючи всі ці рішення, можна сказати, що, на жаль чи на радість, в більшості норми можна не виконувати і порушення судом накладені не будуть по різних причинах. В більшості суди закривають ці справи та скасовують протоколи поліції в зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. Давайте на прикладах розберемо і розглянемо декілька постанов судів, якими було скасовано штраф. До речі, посилання на всі постанови та рішення суду залишу в себе в телеграм-каналі, тому обов'язково перегляньте. Суд в Одеській області вирішив, що потрібно звільнити особу від відповідальності за порушення умов карантину, оскільки поліцейські не надали достатньо доказів того, що підприємство справді працювало. Зокрема, в Одеській області був господарський магазин, і згідно свідчень покупця, продавець виніс покупцю на двір 2 кілограми цвяхів. Покупець їх не продавав, а просто попросив винести, оскільки вони йому були потрібні.
потрібні. Це згідно свідчення покупця. І от на підставі цього суд вирішив, що оскільки не було зафіксовано, що це дійсно підприємницька діяльність, магазин не приймав відвідувачів, а отже порушення умов карантину немає. Інше рішення суду, яке вже прийняв суд Одеської області, зокрема ситуація була наступна. Магазин був відкритий, в магазин зайшли поліцейські та побачили, що там стоїть за прилавком продавець. Але продавець сказав, що він здійснює генеральне прибирання в магазині, в той час інших покупців не було, хоча двері магазину були відкриті. Враховуючи те, що до справи не було докладено жодних доказів поліцейськими про те, що дійсно велася підприємницька діяльність, крім того, продавець сказав, що він здійснював лише генеральне прибирання і по факту не торгував, а двері магазину були відкриті просто так, в зв'язку з цим суд відмовив про накладення адміністративного штрафу за порушення карантину. Нагадаю, що посилання на всі судові рішення є в мене в телеграм-каналі, запрошую вас з ними ознайомитися самостійно. Тобто, що ми бачимо на практиці? По-перше, поліцейські не вміють складати протоколи про адміністративні правопорушення і фіксувати достатню кількість доказів. По-друге, навіть якщо поліцейські намагаються щось зафіксувати, то це досить легко скасувати. Ну і по-третє, негативно те, що державні органи влади насправді фактично не можуть забезпечити умови карантину, і ті підприємства, які працюють, хоча їм заборонено працювати, легко можуть оскаржувати рішення і протоколи органів державної влади в суді за допомогою юристів. Сподіваюсь, тобі це відео було корисним і актуальним, ти зможеш його використовувати в своїй практиці. Якщо тобі потрібні юридичні послуги з оскарження неправомірних дій поліцейських, то я завжди буду радий допомогти. Контакти для запиту до мене є на відео. Обов'язково пиши свої коментарі під відео, їх важливо обговорити. Став цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, підписуйся на мій телеграм-канал, а також став дзвіночок під ютуб-каналом, щоб не пропускати нові класні відео. Обов'язково поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Також переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там вже багато цікавого. Побачимось в наступному відео.